Корабель на повітряній подушці причалив просто до пляжу поблизу Калінінграда і налякав відпочивальників. Адже з нього висадився десант. Як виявилося, аж ніяк не помилково. В Міністерстві оборони пояснили, відпрацьовувати тактичне завдання на дикому пляжі – це нормально. А от чому стільки людей відпочиває поблизу воєнних полігонів – незрозуміло. Пляжників до судна близько не підпустили, однак зафільмувати ігри військових на камери мобілок вони змогли.